Василь Дем'яний, срібний призер чемпіонату СРСР, шестиразовий чемпіон України, працював у Тернополі у спортивному клубі «Спартак», а згодом у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3. Спортсмен входив до бійцівської дружини, яку за кількістю перемог у 60-90-х роках на Тернопільщині вважали легендарною. Василь Дем'яний трагічно загинув у 1996 році. Колеги по команді згадують борця як щиру і відкриту людину. Він був, значить, надзвичайно цікава людина. Як людина був цікавий, і він міг бути як наглядним для молодого покоління, як себе вести, як, значить, відноситись до занять. Значить, він нікого не запізнювався, завжди був охайно вдягнутий, ішов в зал заходу як на свято. Значить, на нього було любо дивитися. Цікаво, що він був цікаво побудований, він був невеличкий, так, але він був такої атлетичної будови, що всі думали, що він стане олімпійським чемпіоном, чемпіоном світу, але доля така. Традиційний дводенний меморіал відомого борця і тренера з греко-римської боротьби Василя Дем'яного цьогоріч зібрав рекордну кількість учасників. За нагороди різного гатунку змагалися понад 300 юних атлетів із 42 команд. 17-й рік підряд ми вже проводимо ці змагання. Просто згадується, як воно починало, що був маленький зал. Ми вже в великому залі вже 2 кілима нам не вистачає, щоб провести ці великі змагання. Люди задоволені їдуть до нас, тому що тут з душою ставляться до них. І є що показати свою боротьбу, вони показують свою, тому що там ми з'їхалися. У Федерації греко-римської боротьби України цей турнір вважають підсумком року. Турнір пам'яті Василя Дем'яного, який вже наприкінці року проходить тут, в Тернополі, це хороший підсумок нашої дійсно роботи борцівської родини в рамках всієї України. Я можу зазначити, що от в Тернополі люблять боротьбу, надзвичайно приємна атмосфера змагань. Є батьки, є дітки. Говорив з тренерами з Молдови, вони дуже є щасливі за ту конкуренцію, яка саме тут на Килимі в Тернополі розгортається. Це досвід для хлопців. 10 вихованців Тернопільської спортивної школи з греко-римської боротьби здобули призові місця. Серед переможців – тернополянин Олег Дикий, який здолав 2 суперників з Молдови та 4 борців з України. Перед змаганнями десь за місяць часу у нас йдуть тренування по 2-2,5 години. А коли приходить вже останні тижні, то ми просто підводимось. Ну там легенька тренування, так, щоб пропотітися, щоб не травмуватися, бо організм ослаблений, бо тому що він сконцентрований на змагання і вимучений, бо ми до них готувалися 2 рази більше. Ну, звичайно, я планую виграти чемпіонат України, це буде відбір до чемпіонату Європи, ну і поїхати на чемпіонат Європи. Переможців турніру відзначили кубками, медалями і грамотами. Юрій Логовий, Тарас Бурак, Василь Панчук, Вісті, ДТБ.